На автомобільному ринку Китаю сьогодні киплять справжні пристрасті. Конкуренція тут така, що виробники готові на найсміливіші експерименти, аби привернути увагу вимогливої аудиторії. Тому, коли в країні з'являється новий позашляховик з гібридною установкою, це вже сама по собі подія. Але якщо цей позашляховик ще й дешевший за своїх прямих конкурентів, це вже справжній виклик усьому ринку. І саме такий виклик кинула Chery Group, запустивши під своїм новим суббрендом Chung'e гібридний рамний позашляховик амфібію G700. За розмірами G700 навіть більший за Toyota Land Cruiser 300, а за характеристиками впевнено стає в один ряд з топовими гібридами провідних китайських брендів. Під капотом 752 кінські сили, а запас ходу сягає 1400 км на повному баці. У салоні максимум комфорту та технологій. Якісні матеріали оздоблення, сучасна мультимедіа та конфігурації на 5 або 6 місць. Попередні продажі Chung'e G700 стартували ще наприкінці серпня цього року. І що цікаво, дилери приймали замовлення на осліп ще до офіційного старту поставок. Лише 19 вересня з'явився офіційний прайс-лист. Базову версію оцінено в $46 300. Тож давайте розберемося, на що реально здатний G700 і чим він може здивувати покупців. Ця новинка з преміальної лінійки Chung'e не просто черговий позашляховик від Jetour. G700 створений, щоб кинути виклик гігантам на зразок Tank та BYD, і робить це з типовим для Китаю поєднанням технологічної сміливості, розкоші та розмаху. Головна інтрига, яку компанія тримала до останнього – здатність G700 рухатися по воді. Поки BYD U8 покладається на обертання коліс, що створюють тягу, інженери Chery знайшли більш ефектне рішення, яке більше нагадує рішення зі світу катерів і моторних човнів. Секрет амфібійних здібностей новинки криється в продуманій інженерії. В опціональний задній бампер вбудовані два компактні, але дуже потужні електромотори. Кожен з них розвиває до 24,5 сил, а сумарна віддача – 49 сил. Ці двигуни розкручують гребні гвинти до 9000 обертів на хвилину, перетворюючи масивний тритонний позашляховик на повноцінний амфібійний засіб пересування. В результаті G700 може спокійно пересуватись по воді зі швидкістю до 7 км на годину. Це більш ніж удвічі швидше, ніж найближчий конкурент U8, який пливе лише зі швидкістю 3 км на годину. У салоні при водних процедурах розміщується до 6 осіб, а система стабілізації з гіроскопом забезпечує стійкість на хвилях. Кузов герметизований та здатний витримувати тиск води до 20 кПа. Єдине обмеження – час. Купання обмежено виробником і не повинно перевищувати 60 хвилин. Для наочності інженери компанії влаштували водний тест силового агрегату. Двигун повністю занурили у резервуар із водою на 2 години. І що ви думаєте? Після вилучення мотор завівся без найменших проблем з першого разу, ніби нічого й не відбувалося. Безумовно, такий амфібійний пакет – це перш за все маркетинговий хід. Навряд чи реальний власник преміального позашляховика регулярно форсуватиме річки вплавь. Але ефект від демонстрації очевидний. Це не лише підтвердження найвищого рівня інженерної роботи, а й своєрідний удар по самолюбству конкурентів. Зовнішній вигляд 700-го повністю відповідає образу класичного агресивного позашляховика. Кузов з кутастими формами відразу заявляє про серйозні амбіції машини, а масивні роздуті колісні арки і короткі звиси роблять її не тільки візуально агресивною, а й прохіднішою в реальних умовах. На п'ятих дверях встановлено повнорозмірне запасне колесо – обов'язковий атрибут справжнього позашляховика, який натякає – це не міський паркетник, а апарат для справжнього бездоріжжя. Дизайн перекликається з іншими моделями Jetour, такими як T1 та T2, особливо у передній частині з характерними квадратними фарами та денними ходовими вогнями. Буксирувальні провушини та значний передній бампер недвозначно говорять – G700 готовий до серйозних випробувань поза асфальтом.
А якщо поставити його поряд з X5 або Land Rover Discovery, одразу відчуваєш, наскільки він великий. Його довжина досягає 5198 мм, ширина – 2050, а висота – 1956. Колісна база – 2870 мм, а кут в'їзду – 30 градусів, і з'їзду 25 роблять його здатним долати серйозні перешкоди. Особливу увагу варто приділити пневмопідвісці. Дорожній просвіт у її верхньому положенні досягає цілих 320 мм, що дозволить сміливо штурмувати нерівності та глибокі колії. Стандартні 20-дюймові колеса вже значні, але за бажанням їх легко замінити на серйозні позашляхові шини для справжніх любителів пригод. І ще один козир для мандрівників – це авто здатно тягнути причіп масою до 2,5 тонн. Силова установка G700 – це яскравий приклад технологій у світі гібридів. Під капотом встановлений 2-літровий турбомотор потужністю 211 сил, який працює у складі супергібридної системи Kunpeng Super Hybrid CDMO. При цьому двигун відрізняється відмінним тепловим ККД 45,5%. Найчастіше ДВЗ тут виконує роль генератора для заряджання батареї, а підключення до передніх колес відбувається через двоступеневий редуктор, коли це дійсно необхідно. Основна сила автомобіля прихована в електричній частині. Два потужні електромотори сумарно видають 752 сили та 795 ньютон-метр крутного, що дозволяє важкому рамному позашляховику прискорюватися до 100 км на годину лише за 4,6 секунди. Максимальна швидкість при цьому обмежена на позначці 180 км на годину. Батарея ємністю 34 і 1 кВт-годину забезпечує до 150 км пробігу на чистій електриці, а в гібридному режимі сумарний запас ходу досягає 1400 км. І це ще не все. Завдяки 800-вольтовій архітектурі зарядка з 30 до 80% займає менше 10 хвилин. І особливо важливо відзначити, вся електрична начинка, включаючи батарею, захищена за стандартом IP68 від пилу і вологи. Позашляховик побудований на міцній сталевій лонжеронній рамі. Підвізка всіх коліс тут повністю незалежна пневматична, що дає змогу змінювати дорожній просвіт від 200 до 320 мм. У поєднанні з інтелектуальною системою повного приводу це робить G700 універсалом. Автомобіль сам підлаштовується під покриття, забезпечуючи оптимальне щеплення та комфорт. Але якщо дорога перетворюється на справжній офроуд, водієві доступний повний арсенал. 3 жорсткі блокування диференціалів дозволяють пройти найскладніші ділянки без компромісів. Глибина долаємого броду досягає 970 мм. G700 пропонує й інші позашляхові фішки. Наприклад, функція «танковий розворот». Колеса з лівого та правого боку обертаються у протилежні напрямки, дозволяючи автомобілю розвернутися на місці. Інтер'єр автомобіля – це поєднання преміуму, технологій та продуманого мінімалізму. Всередині брутальний характер екстер'єру змінюється відчуттям комфорту та простору. Якість обробки, м'яка шкіра, приємний на дотик пластик та акуратні алюмінієві вставки створюють атмосферу преміального автомобіля. Салон розрахований на 5 пасажирів, але за доплату можна отримати повноцінний 6-місний варіант. Звичної панелі приладів тут немає. Замість неї 35-дюймовий вузький дисплей Skylight Screen, розтягнутий на всю ширину передньої панелі, на якому відображається інформація про автомобіль, мультимедійні функції та навігаційна система. Крім того, вже в базовій комплектації є 15- і 6-дюймовий тачскрін мультимедіа. Незважаючи на велику кількість сучасних екранів, інженери залишили блок великих фізичних кнопок на центральному тунелі. І це рішення цілком виправдане. Керувати найважливішими позашляховими функціями на дотик не лише зручніше, а й безпечніше, особливо коли дорога стає складнішою. Передній пасажир отримав масивну ручку на панелі. У стандартному оснащенні вже є підігрів сидінь першого та другого ряду, вентиляція передніх крісел,
бездротова зарядка, системи кругового огляду, адаптивний круїз-контроль, а також функції автоматичного гальмування та утримання у смузі. У топових комплектаціях G700 оснащується адаптивною підвіскою, яка згладжує нерівності дороги, масаж на всіх кріслах у 5-місному варіанті та окремий 17- і 3-дюймовий дисплей для задніх пасажирів. І, звичайно, за якісний звук відповідає аудіосистема Lexicon із об'ємним звучанням. Tsunghen G700, продажі якого стартували 19 жовтня, виходить на ринок як великий преміальний гібридний позашляховик, здатний конкурувати з відомими моделями. Автомобіль буде доступний у 4 комплектаціях, а його ціна варіюється від 46 300 до майже 60 тисяч доларів, що робить його цікавою пропозицією для тих, хто шукає поєднання преміального комфорту та сучасних гібридних технологій. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.